коли вся Україна прийшла до Києва, вся свідома, національно свідома, національно визначена Україна прийшла, щоб вклонитися в пам'яті, щоб вклонитися долі, щоб вклонитися життю цих славних українців, славних українських лицарів. Олекса Тихого, Юрія Литвина, Василя Стуса. Перепоховання в Київ цих людей, цих борців за волю України стало другим після перепоховання в Україну Тараса Шевченка. За своїм впливом на розвиток національно-визвольних змагань претендентів просто не існує. Ніхто не вірив, що так швидко після перших зборів народного руху станеться можливим це перепоховання. Адже збори руху відбулися 9 вересня 89-го року, і українець, депутат польського сейму, казав, що тільки тоді Європа і світ зможе повірити, що Україна нарешті це перепоховання, організація цього їхнього повернення. Адже був 89-й рік, була імперія з усіма її атрибутами. Було КГБ, був ГУЛАГ, було КПСС, і все це працювало проти цього. Адже існував у Радянському Союзі закон, за яким не можна було перепоховувати колишніх в'язнів, якщо термін їхнього перебування ще не закінчився. Тобто і мертвими вони мали спокутувати оці неіснуючі гріхи перед тією імперією. Але все-таки, не дивлячись на постійне, як вони нам казали, епідемію, яка у них ніби була сибірської виразки, насправді Василь Росієнко сказав, що це у вас продовжується епідемія чуми антиукраїнської. Не дивлячись на всі ті перепони, що вони творили, коли Бляхареві, який робив оцінкового обтруни, ці КГБшники пробили у його власному під'їзді голову. Він не вбив.